так мощно. Что вы скажете? Да? Олег! Ну, открой. Еще раз. Давай еще раз. Выглянуло солнышко из-за серых туч. Золотистым зернышком прыгнул первый луч. Скачет по полям, с неба пополам. Песенку веселую. Ух, его. Ты не попал? Ты не попал в кадр. Дили-дили, бум, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за и стучит. О, веди дрей! О! Кому посильнее, блядь? Пацаны мой! Где нахуй вообще, блядь? Вася, Чому? Вот и можно.
поднимаем сюда и пипец. А то что? Ничего, Бог, вот ты мне спроси, Бог, и я тебе говорю, Бог. Все, катается. А чому я не можу тут з'їхати? Чому? Телефон всіх потеряй, нормально зі мною говори. Не нормально. До начальника дзвониш? Мусора визиваєш? Давай. Наш мені мусора. Дебіл, п'ять больної нахуй. Бог, де нахуй вообще, блядь? Вася, блядь. Що ти дю? Давай, ще раз співаєш? Давай по бирику, я знімаю. Ще раз знімай, та він нічого не забереться, якщо мусора прийдуть його. Я не прийду навіть мусора, ще один раз можна з'їхати. Давай по бирику. Ні, то я в хари, то тепер ти поїдь. А, ну так. Та ні, це окей, ні. На, держи. Ні, дай розв'язку. Ні, тут візять, ні. Бля, ти дзвониш. Ой, тіпчик. Ти його знаєш? Кого, цього?